що, друзі, вітаємо вас на першому матчі турніру Street Football Challenge Київ. Дивізіон Селек, зустрічаються колективи Assistant Group та команда Гетьман Київ. Одразу перейдемо до стартових складів команд. Assistant Group, номер 17. Леонід Василець, 25. Артур Гуторін, 10. Олександр Гуторін, 14. Павло Кабиш, 4. Сергій Кантор, 11. Сергій Копійка, 69. Антон Нерош, 13. Олег Соловей та номер 3. Володимир Степанюк. Склад команди Гетьман Київ. Без номеру Дмитро Блонський, 4. Гіві Кардава, 10. Максим Колесник, 1. Ігор Криворучко. Без номеру Олександр Суходольський та номер 12. Дмитро Хомяков, а також Олександр Целецінський. Розпочне у нас гру колектив Гетьман Київ. Що, друзі, зустріч розпочалася одразу. Вона розпочалася з удару по воротам команди Assistant Group. Перший удар. Ось твір воріт є. Отже, перша четвірка команди Assistant Group виглядає наступним чином. Номер 9, не зафіксований він в протоколі, це я так здогадуюсь. Микита Стефанський, номер 69, Антон Нерош, 11, Сергій Копійка, номер 4, Сергій Кантур. Перша четвірка команди Гетьман Київ виглядає наступним чином. Гіві Кардава, Олександр Суходольський, Дмитро Блонський та Максим Колесник. Точна передача від Сергія Копійки, удар по воротам, ще один на виконанні колективу Гетьман Київ. Ну що, друзі, прогнози на цю гру від мене. Наступні, ну, Assistant Group беззаперечно виглядає фаворитом цієї зустрічі, але відсутні ключові гравці, як Валерій Бойко, Сергій Лісовенко у першу чергу, адже цей футболіст дійсно багато вже наробив справу у дивізіоні Селект. Ну, що я не помиляюся, Assistant Group досі веде боротьбу за призові місця у Селект дивізіоні. Треба сьогодні перемагати. Тільки перемога влаштовує команду Assistant Group. Аут для команди Гетьман Київ. Дмитро Блонський віддав передачу. Суходольський. Колесник. Колесник з м'ячем. Поки що контролюють м'яч команда Гетьман Київ. Колесник. Гіві Кардава. Ось така передача. Не вдалося зачепитися за м'яч. Колесник, Блонський, добре розвертається. Блонський, який удар по воротам. Стефанський. Так. То дев'ятий номер, то Стефанський, так? Так. Олександр Суходольський з м'ячем, мені здається, буде бити. Ні, віддає передачу на Блонського. Не точно, передача. Вдалося відпрацювати в обороні Гіві Кардаві. Аут на половині суперника будуть розігрувати Assistant Group. Ну що ж, подивимося, як зможуть проявити себе, виконавці без Лісовенка та Валерія Бойка. Перший удар у створ воріт виконання колективу Assistant Group. Блонський виграє боротьбу у Копійки, віддає передачу на Кардаву. Кардава, удар! Не забиває Кардава. Кардава, боротьба. Ну, друзі, скажу вам так, що поки що Гетьман Київ переграє по статистиці. У нас командував Assistant Group. Кантор віддав передачу, Суходольський відпрацьовував обороні. Нерош, віддає на Копійку. Копійка! Вдалося віддати гольову передачу. Вдалося зараз віддати гольову передачу Сергію Копійці. Стефанський віддав передачу на Копійку. Поки що без змін у нас грають обидва колективи. Кантор пробиває. Кантор хороший удар, заробляє кутовий удар для свого колективу. Стефанський біля кутового прапорця. Кита Стефанський. Так, м'яч переходить колективу Гетьман Київ. Зміна відбувається. Дмитро Колесник та Олександр Целецинський з'являються на полі. Шість польових гравців мають команда Гетьман Київ на цю гру. Дмитро Хомяков, один із лідерів своєї команди. На жаль, не дуже часто він був на
іграх своєї команди. Кутовий удар Олександр Цілосинський заробляє для свого колективу. Довга передача, Стефанський. Стефанський, передача назад. Поки що не дуже квапляться загострювати свої атаки. Команда Assistant Group придивляється поки що до суперника. Ну, Гетьман Київ виглядає досить непогано. Сьогодні Колесник зараз. Боротьба із Кантором. Аут для чорних, для команди Assistant Group. Копійка. Ось така передача на Неруша. Неруш. Стефанський, можна віддавати передачу на Копійку. Копійка пробиває. Копійка влучає у Олександра Русіна, у нашого фотографа. Непогано пробивав, трошки не вистачило точності. Колесник, передача на Хомякова. Хомяков пробиває повз ворота. Друзі, у нас йде шоста хвилина зустрічі між командами Гетьман Київ. Assistant Group поки що рахунок 0-0. Виникають періодично у нас небезпечні моменти, як біля одних, так і інших воріт, але відкрити рахунок не вдалося. Зараз контратака небезпечна буде у виконанні команди Гетьман Київ. Пробиває Хомяков, заробляє ще один стандарт для своєї команди, і зміна відбулася. На полі з'явився Павло Кабиш у складі команди Assistant Group. Сань, дай силку, чатки. І, друзі, від воріт будуть розігрувати Assistant Group. Вже вдалося 7 разів нанести удари по воротам команди Assistant Group. Гетьман Київ виглядає більш ніж впевнено. Можливо, цієї впевненості і не вистачило команді Ігоря Криворучко, аби у надважливих матчах здобути перемогу. Зараз Копійка перехоплює м'яч у Олександра Суходольського. Йшов обігрувати останнім. 88-й номер своєї команди, але використати таку нагоду не вдалося. Команді Assistant Group, Колесник. Колесник пробиває м'яч, влучає у Микиту Стефанського. Суходольський, довга передача, хороший пас на Хомякова, але прийняти цей м'яч не вдалося. Копійка, Копійка, Хомяков, чисто грає у відборі Сергій Копійка, і вже зміна готується. Цілосинський, передача назад на Ігоря Криворучко, Криворучко, неточна передача. Хомяков, боротьба із Копійкою, Копійка, Копійка. Пас на Стефанського. Хороша комбінація зараз у виконанні гравців команди Assistant Group. Чисто грає Олександр Суходольський, та зміна відбувається у складі команди Гетьман Київ. На полі знову з'являється Дмитро Болонський та Гіві Кардало. Хомяков. З м'ячем. Хороша передача. Трошки не точна, але задумка цієї передачі була більш ніж хороша. Сергій Кантор з м'ячем на правому фланзі. Пробиває, приймає. Ось таке рішення, і зараз ледь не помилився у нас. Ледь не помилився Ігор Криворучко. Іві Кардава, пас на Хомякова. Хомяков. Ще один удар по воротам у виконанні Assistant Group. 5 ударів вже нанесли у ствір. Сергій Кантор, подивіться, як відпрацьовує в обороні. І, друзі, перший командний фол. Ні, все ж таки вільний удар. Перший вільний удар буде у нашій зустрічі. Небезпечно грав Гіві Кардава, але не було контакту із ногою. Отже, наш арбітер Стеслав Іванович Баклашко назначає вільний удар. Копійка, Копійка, доходить передача свого партнера по команді.
Хомяков розвертається, Хомяков. Ось такий удар. Копійка. Гра рукою. Мені здалося, була гра рукою. Хомяков. Блонський, Блонський. Довго із м'ячем. Дмитро Блонський пробиває. М'яч влучає у Кантура. Кантур із м'ячем. Хомяков. Копійка чисто грає у відборі. Кантур. Можна набирати швидкість Сергію Кантуру. Копійка. Намагався одне трукання перевести м'яч ширше. Хомяков. Хомяков із м'ячем. Боротьба. Гіві Кардава із м'ячем. Кардава. Подивіться, як проходить Гіві Кардава. Блонський! Удар по воротам. Ну, трошки не вистачило зараз, напевно, фарту команді «Гетьман Київ», аби реалізувати цей момент. Дійсно, «Гетьман Київ» навіть зараз переграє, як мені здається, своїх опонентів. Дійсно, дуже і дуже непогані моменти створює біля воріт команда «Assistant Group». Кантур, передача на Копійку. Копійка взагалі без змін відіграв вже 10 хвилин. Здорово! Кантур. Нормально, Стефанський з м'ячем. Не вийшов. Оп! Блонський зараз пробив головою, ну важко зарахувати це як удар по воротам. Колесник на перехопленні, передача на Блонського, Кардава, удар по воротам. Ну які моменти виникають, не вдається. Тільки останній крок реалізації зараз. Команди «Гетьман Київ», «Assistant Group» поки що без своїх лідерів, без Лісовенка та Валерія Бойко виглядає не так впевнено. Не так впевнено, адже Лісовенко додає впевненості в цій команді. Індивідуальні якості цього футболіста дійсно вражають. Блонський зараз помилка. Гуторін. Олександр Гуторін вперше з'являється на полі. Кардава. Кардава не обіграв Сергія Копійку. Кардава, передача на Суходольського, не встигає трошки Олександр догнати цей м'яч. Копійка. Друзі, 13 хвилина у нас завершується, рахунок 0-0. Поки що рівна боротьба, певно, із маленькою перевагою. Все ж таки «Гетьмана Києва». Копійка з м'ячем. Стефанський. Стефанський трошки підштовхує його. Максим Колесник, але у межах правил. Кантур пробив, влучає у суперника. І зараз буде стрімка контратака команди «Гетьман Київ». На перехопленні Копійка читає цю передачу. Копійка, Копійка, треба бити. Розстріл. І реагує Ігор Криворучко на ось цей рикошет. Одразу розпочав атаку своєї команди. Кардава. Кардава буде обігрувати чи ні? Чисто грає у відборі Кантур. Максимально чисто грає у відборі Сергій Кантур. Аут буде для команди «Гетьман Київ». Зберігає м'яч Гіві Кардава, віддав передачу на Колесника. Колесник. Передача на свого капітана, на тренера команди «Гетьман Київ» Ігоря Криворучко. Блонський. Пас на Суходольського. Олександр Суходольський. Колесник.
Лесник пас зараз на стовба була, на Гіві Кардаву чисто грає. Гіві Кардава, Готорін, Нерош. Залишає м'яч для Сергія Кантура. Той вже бив з такої дистанції. Кантур пробиває по нозі. Не хотів, я зайду акуратно. Пробиває по нозі Максима Колесника. Та перший командний фол у складі команди Assisting Group. Думаємо акуратно. Перший командний фол Assisting Group. Друзі, і перше командне порушення. Перші командні фоли у виконанні колективу Assisting Group. Приємно те, що за майже 15 зіграних хвилин у нас всього одне порушення та один вільний удар. Олександр Суходольський з м'ячем. Колесник. Суходольський. Передача на Целицинського. Суходольський. Цей футболіст може пробити майже з центру поля. Хороший удар. Олександр Хомяков. Целицинський. Власне, Колесника. Колесник. Хороша передача. Читає її Микита Стефанський. Контратака. Команда Assisting Group. Стефанський. Стефанський обігрує центр. Пробиває м'яч. Влучає у Колесника. Небезпечно прорвався Микита Стефанський. Але не вистачило певно правильної обраної позиції Кантуру. Ну, відіграє Кантур сьогодні в обороні на всі 100%. Буде удар? Ні, на замасі прибирає. Фол! Відкладений фол буде для команди Гетьман Київ. Перше командне порушення. І перше командне порушення у Гетьман Київ. Перший командний фол Гетьман Київ. По одному командному порушенню мають обидва колективи. Суходольський зараз намагався ефектно зіграти п'ятою. Але знову чогось не вистачило. Кантур випускає м'яч. Ну, дитяча помилка. Сергія Кантура трошки несподівано. І аут буде розігрувати Гетьман Київ. І Вікардава знову з'являється на полі. Хом'яков, Суходольський. Хом'яков. Передача назад на Гіві Кардаву. Три хвилини, друзі. Три хвилини і 10 секунд у нас залишається до завершення першого тайму між командами Гетьман Київ та Assisting Group. Рахунок 0-0. Іван нічия. І зараз команди відіграють так, як вчора відіграли більше половини матчів української прем'єр-ліги. Нагадуйте, що три зустрічі вчора у нашому чемпіонаті завершилися із рахунком 0-0. Так, була інтрига, але не було забитих голів. Ну, я сподіваюся, що наші команди, які зараз на полі, все ж таки заб'ють парочку голів, порадують глядачів, так, їх небагато, але думаю те, що наші команди все ж таки навіть ефективніші, ніж команди української прем'єр-ліги. Трохи м'яков. Передача на Олександра Целицинського. Блонський. Треба віддавати передачу Блонському. Блонський. Треба вже віддавати пас. Дуже довго з м'ячем. Дмитро Блонський. Хом'яков. Кардава пробиває. Копійка. Пас на Неруша надходить. То не руши, зараз буде момент. Копійка, Стефанський, забиває Микита Стефанський. 1-0 на користь команди Assisting Group. На 19-й хвилині зустрічі Микита Стефанський відкриває рахунок у поєдинку. 1-0 на користь команди Assisting Group. 1-0 вже попереду команда Assisting Group. І, як я вже казав раніше, вже зараз наші команди забили більше, ніж у трьох матчах української прем'єр-ліги. Микита Стефанський стає автором забитого голу. Блонський! Ну! Не вистачило точності зараз у цій передачі. Хвилина 10 до завершення першого тайму. Хом'яков. Хом'яков. Закидання на Гіві Кардаву. Не точне. І, друзі, остання хвилина першого тайму.
Остання хвилина першого тайму. Сергій Копійка виконує неточну передачу, аут будуть розігрувати Гетьман Київ. Є 45 секунд підопічних Ігоря Криворучко, аби створити та реалізувати небезпечний момент. Зараз атака Гетьман Київ, і неточна передача слідкує від Олександра Целицинського. Від воріт. Асістент груп, 30 секунд. І подивимося, чи буде другий гол у першому таймі. Копійка. Копійка з м'ячем зміщується у центр, пробиває з носика вище воріт. 20 секунд. Криворучко, ось така передача на Блонського, той головою пробиває. Але не точно. 10. Добре, Степанюк, Стефанський, треба було бити. Стефанському 5 секунд, і друзі, ні, не встигає асистент груп розіграти кутовий удар, перший тайм завершено. Завершується перший тайм між командами Гетьман Київ та колективом асистент груп. 1-0 на користь команди асистент груп. Поламала апаратуру. Що тебе сказати? Толковий, що опаздує, що Время! Друге те протистояння між командами Гетьман Київ Асістент Груп. А кула по один на користь команди Асістент Груп. Друзі, другий тайм протистояння між командами Гетьман Київ Асістент Груп. Рахунок після першої половини цієї зустрічі 0-1 на користь команди Асістент Груп. Автором поки що єдиного забитого голу став Микита Стефанський. Аж на 19-й хвилині зустрічі відкрив рахунок. Копійка. Відкладений фол для Гетьман Києву. І перше командне порушення для команди Ігоря Криворучко у другому таймі. Хомяков, пас на Суходольського. Кардава. Гуторін. Ні, прошу вибачення, не Гуторін, а Артур Гуторін. Артур Гуторін. Копійка, одне торкання, хороша передача. Артур Гуторін, простріл, Гіві Кардава грає на перехопленні. Вибиває м'яч Гіві Кардава. Павло Кабиш був з м'ячем. Пас на Стефанського. Стефанський на Копійку. Копійка, передача назад. На Стефанського, на автора поки що єдиного забитого голу. І Артур Гуторін не зачепився за цей м'яч. Олександр Суходольський буде розігрувати аут. Кардава. Суходольський. Колесник, хороша передача на Суходольського. Суходольський, Хомяков майже один на один забиває Дмитро Хомяков. Рахунок стає 1-1. На 23-й хвилині зустрічі Дмитро Хомяков зрівнює рахунок у цьому поєдинку 1-1. Дмитро Хомяков вирівнює зараз рахунок у цьому матчі 1-1. І найцікавіше, я більш ніж впевнений, що попереду знову нічия. І подивимось, хто ж зараз все ж таки проявить характер. Артур Гуторін. Пас на Павла Кабиша. Кабиш, втрата м'яча. Кардава. Кардава проти нього Стефанський. Кардава. Кардава розкачує свого опонента. Забиває Гіві Кардава. На 24-й хвилині зустрічі Гіві Кардава вводить свою команду вперед. 2-1 на користь колективу Гетьман Київ. На 24-й хвилині зустрічі Гіві Кардава вводить свою команду вперед. 2-1 на користь колективу Гетьман Київ. 2-1 вже попереду Гетьман Київ. Ось так у другому таймі, мені здається, поговорили Гетьман Київ і вирішили все ж таки проявити максимальний характер. Як зараз забиває Сергій Копійка. Ну що, справжня гольова феєрія зараз у виконанні команд, які на полі. 2-2 вже рахунок у другому таймі. Давай,
На 24-й хвилині зустрічі Сергій Копійка зрівнює рахунок у поєдинку 2-2. Нічия. Нічия у нашому матчі. Вже 3 голи за майже 4 зіграних хвилини. У другому таймі вдалося забити командам Гетьман Київ Асістинг Груп. Блонський зараз боротьба із Кантором. Суходольський. Втрачається з таким м'яч. Олександр Суходольський чисто грає у відборі. Колесник, Блонський. Блонський переграє свого опонента, Силицинський. Передача назад на Колесника. Колесник пробиває. Зреагував голкіпер команди Асістинг Груп на цей удар. І аут будуть розігрувати Гетьман Київ. Суходольський. Блонський простріл. Чи це був удар, але кутовий удар буде. Гетьман Київ буде пробувати. Колесник. Ну, зараз трошки поквапився капітан команди. Ні, капітан Ігор Криворучко. Екс-капітан команди Гетьман Київ. Кантор, хороше закидання. Криворучко. Розпочав атаку своєї команди. Це Лицинський. Передача на Суходольського. Суходольський веде торкання. Блонський дістає м'яч. Блонський. Ух. Була погана передача у виконанні Дмитра Блонського. Колесник. У нього Степанський випускає м'яч. Максим Колесник. Копійка Стефанський трошки підштовхує. Олександр Суходольський. Ні, аккуратно. Ні, я ж говорю, не було такого. Раз! 3 секунди! Блонський. Не фалів. Суходольський. Закидання на Колесника. Колесник! Хороша передача! І забиває Дмитро Блонський. 26-й хвилині зустрічі. 3-2 попереду команда Гетьман Київ. На 26-й хвилині зустрічі Дмитро Блонський виводить команду вперед. 3-2 на користь колективу Гетьман Київ. Сергій Кантор з м'ячем, друзі. 3-2 вже рахунок на користь Гетьман Київ. Кардава, боротьба із Стефанським. Стефанський, вже треба віддавати передачу. Кантор. Чисто грає Іві Кардава. Мені здалося, не було порушення правил. Олександр Гуторін у нас з'являється на полі. Кантор. Передача на Копійку. Копійка. Проривається Сергій Копійка, пробиває Ігор Криворучко. Не було особливих проблем з цим ударом. Копійка. Трошки невдала передача на Олександра Гуторіна. Кантор. Відкладений фол буде для команди Гетьман Київ. Друге командне порушення вже у другому таймі. Другий командний фол Гетьман Київ. Кантор, передача на Олександра Гуторіна не надходить. Гіві Кардава знову один на один проти Копійки. Кардава не обіграв. Є Копійку, то виконує неточну передачу на Кантора. Суходольський. Пас на Хомякова. Хомяков. Суходольський. Передача на Целицинського. Кардава обігрує центр поля. Обрізає двох своїх опонентів. Целицинський. Кардава трошки отримав по нозі. Кантор. Неточна передача. Треба зупинити гру. Змінюється Гіві Кардава, а замість нього на полі з'явиться Максим Колесник.
Гусінський, Суходольський, пас на колесника, можна набирати швидкість колеснику. Колесник обігрує копійку. Хороша передача зараз була від Максима Колесника, трошки неточна. Уторін. Солоцинський стійко рятує ворота команди Assistant Group. Ну подивіться, друзі, другий тайм зовсім інший у виконанні. Гетьман Київ і контроль м'яча, і небезпечні моменти, і реалізація, і кінці кінців. Сергій Кантур з м'ячем. Кантур. Кантур Стефанський. Хомяков чіпляється за м'яч Дмитро Хомяков, але копійка виграє боротьбу. Копійка пробиває, пропускає між ніг Ігор Криворучко. Сергій Копійка формує дубль на 30-й хвилині зустрічі. 3-3 рахунок. Сергій Копійка на 30-й хвилині зустрічі оформлює дубль, рахунок стає 3-3. Нічия. Нічия у нашому поєдинку, друзі. Ну, інтрига вся попереду. Минуло 10 хвилин. Екватор другого тайму і порушення правил виконання Assistant Group. Перший командний фол Assistant Group. Селецинський, зараз Кантур відпрацьовує в обороні, Сергій Кантур випускає все ж таки м'яч Кантуру, я от буду розігрувати гетьмани. Колесник, Суходольський, Селецинський, ну тут Сергій Копійка, сьогодні він на боротьбу не програє. Алло, я подняв, ворота, Нікіта! Опасно, ворота, лучше ворота! Кантур розпочає у Олександра Суходольського. Неруш втрачає м'яч, Антон Неруш пробиває, Целецинський, Суходольський, який гол забиває Олександр Суходольський на 32-й хвилині зустрічі. А ти взагалі нічого не показує, що там по пальцям, я спрашиваю, не так, чи що там по полу? На 32-й хвилині зустрічі Олександр Суходольський виводить свою команду уперед. 4-3 на користь команди Гетьман Київ. 3-3 на користь гетьманів. Неймовірний гол вдається забити Олександру Суходольському. Вижимай, Саня! Копійка. Кантур. Неруш, боротьба із Колесником. Колесник виходить переможцем із цієї боротьби. Обігрує Хомякова. Колесник забиває. Забиває Максим Колесник на 32-й хвилині зустрічі. На 32-й хвилині зустрічі Максим Колесник робить рахунок 5-3 на користь команди Гетьман Київ. 5-3 на користь гетьманів, вже два м'ячі переваги є у підопічних Ігоря Криворучко. Блонський, Дмитро Блонський. Не обіграв все ж таки копійку, копійка відіграє у обороні, Блонський. Колесник на Суходольського, Суходольський з м'ячем, пас на Блонського. Блонський на Гіві Кардаву, Кардава, Суходольський, не вдалося замкнути цю передачу. Друзі, ну поки що фізично і якось тактично, напевно, гетьмани виглядають трошки впевненіше своїх опонентів. І зараз Олександр Суходольський, не замкнулося цю передачу, хороша, хороший пас був. Перехопилось цю передачу. Друзі, 7 хвилин, менше з 7 хвилин. Вона залишається до кінця цього поєдинку. Кантур. Пас на копійку. Копійка. Зараз подивіться, як обігрує свого опонента. Копійка обігає. О, раніше віддавати передачу. Колесник, Гіві Кардава. І Блонський, нам треба набирати швидкість. Замість цього втрачає м'яч Дмитро Блонський. Кантур. Пас на копійку. Копійка.
чисто відбирають у нього м'яч. І, друзі, ну тільки овації зараз мають виникнути. Максима Колесника зараз вбиває м'яч і щось зупиняється, друзі. Сергій Копійка отримав пошкодження, зараз знаходиться на газоні. Зараз, друзі, дійсно, Максим Колесник отримав свою порцію овації. Медицинський. Копійка. Копійка. Юрій Кардава грає у відборі. Ходяков. Цілоцинський пробиває Олександр Цілоцинський повз ворота. Друзі, ну скажу так, що вже у другому таймі гетьманки набили поворотом асистинг групу дуже і дуже багато. Вдалося реалізувати 5 своїх моментів. Половину реалізували гетьмани. Друзі, 5 хвилин до завершення цього матчу. Блонський, Ходяков. Ходяков. На Блонського, Блонський. І кутовий удар. Будуть виконувати гетьмани. Удар поворотом. Олександр Гуторін. Іві Кардава чисто грає у відборі. Кардава пробиває. Заробляє ще один кутовий удар для гетьманів. Що просять? Хорош, що правильно. Цілоцинський з м'ячем. Хомяков. Кардава. Ну, квапитися нема куди гетьманам, адже є два м'ячі переваги. Зараз асістент має трошки додати. У Русі у створенні якихось голових можливостей. Кантур, не вдалося обіграти Дмитра Блонського, Криворучко. Набирає швидкість Цілоцинський, 3-2 майже вихід для гетьманів, але великолісним передачі від Олександра Цілоцинського. Максим Колесник готується вийти на поле, замість Гіві Кардава, виявляється, капітан команди. Гетьман Київ, Кантур. Кантур, трошки отримав по ногам Сергій Кантур. Гуторін. Павло Кабиш буде розігрувати цей аут. Гуторін. Кабиш залишає м'яч у полі. Думаю, Степанюк віддав на Кабиша, друзі. Ну поки що не вдається зараз загострити. Суходольський. Не забиває Олександр Суходольський. Кабиш. З'явився вперше у нашому матчі на полі Леонід Василець. Колесник. Колесник Цілоцинський. Та реагує на цей вистріл. Друзі, 2,5 хвилини у нас залишається до кінця цього поєдинку. Ну, поки що гетьмани, мені здається, закономірно виграють у цьому матчі. Так, фаворитом були асистинг груп, але гетьману вдалося повністю повернути гру на свій бік, особливо у другому таймі. Так, перший тайм завершився з рахунком 0-1 на користь асистинг груп, але у другому таймі дійсно зовсім інша гра у виконанні гетьманів. Цілоцинський. Треба шукати вже передачу Олександру. Сергій Кантур ледь зараз не порушив правила. Цілоцинський опиняється на газоні. Олександр Хомяков, пас на Колесника. Колесник забиває. Максим Колесник. Рахунок стає 6-3.
так. На 39-й хвилині зустрічі Максим Колесник забуває другий свій гол, рахунок стає 6-3 на користь команди «Гетьман Київ». 6-3. На дальню кистальню, ти що виграє? Ні, думаю, ти у вас старіка не такого хорошого, і маленького. Друзі, хвилина у нас залишається до кінця цього матчу. І скажу так, що «Гетьман Київ» сьогодні цілком закономірно виграють. Зараз криворучко, хороше закидання. Блонський не забуває. Петро Блонський закономірно, адже другий тайм просто неймовірний у виконанні підопічних Ігоря Криворучко. Зараз Кардава на перехопленні, 2-1 вихід. Кардава. Блонський не забиває. Друзі, ну такі моменти має реалізовувати «Гетьман». Так от цілком закономірно сьогодні перемагають «Гетьмани» і заслуговують вони тільки на похвалу. Олександр Гутонін з м'ячем. Ну, сьогодні, мені здається, першою причиною поразки асистента стала відсутність ключових виконавців. Гіві Кардава забуває ще один. І рахунок стає 7-3. Четвертий номер. Користь команди «Гетьман Київ». Четвертий. На 30-й. На 40-й хвилині зустрічі Гіві Кардава оформлює дубль, рахунок стає 7-3 на користь команди «Гетьман Київ». Друзі, 5 секунд у нас до завершення поєдинку. З перемогою вітаємо команду «Гетьман Київ», бажаємо вдачі команді «Асістент Груп». Для вас цю гру коментував Антон Лошак. До зустрічі в наступних поєдинках турніру «Стріт Футбол Челендж Київ». Ну що, друзі, Ігор Криворучко, капітан команди «Гетьман Київ». Вітаємо вас із такою перемогою. Чому раніше так не грали? Чому вас сьогодні порвало саме у матчі з «Асістент Груп»? Ну, скажімо так, рішили на мажорній ноті закінчити чемпіонат. Вот. Потім, ну, просто, наверное, сьогодні, скоріше всього, хорошо гра пішла, суперник давав грати, давав создавати моменти у своїх же ворот. Ну, ми старались по максимуму їх реалізувати. Вот. Хорошо зіграли, слажено в обороні. Да, там. Парочку моих голов, не скрываю этого, да, где-то бдительность потерял. Вот так, в принципе, игрой команды довольны. Команде «Асист Груп» спасибо за хорошую игру. Спокойная, хорошая игра была, она открытая во втором тайме. То есть голы были один за другим, шли как в наши ворота, так и в ворота команды соперника. Ну, мне кажется, где-то чуть-чуть морально команда соперника где-то поплыла, как говорится, да, что привело к большому количеству пропущенных голов с их стороны. Так, в принципе, ребят, хорошая, то есть игра есть. Спасибо. Ну что, какие планы на майбутнє? Чи чекати вас в наступному сезоне нашего турнира? Ну, я думаю, что, скорее всего, да, Нижний. Вот. Потом собираемся играть дальше, принимать участие в Street Football Challenge Киев. Как бы уже будем бороться за медали. Потому что начали хорошо сезон, потом в середине была провальная часть, которая сказалась на результате. В итоге, насколько понимаю, мы там сейчас 5-е место заняли. Вот. И не позволило нам попасть в тройку призеров. Ну, собственно, сделаем выводы, будем работать. Время есть. То есть не играться, исправлять свои ошибки. Ну, соответственно, я думаю, уже в следующем сезоне будем бороться за ту тройку призеров. Дякую вам за интервью. Бажаємо удачи в наступних поєдинках. Друзі, та Леонід Василець, капітан, представник команди «Асістент Груп». Льон, ну сьогодні невдала гра з боку вашої команди. Як вважаєш, що стало причиною? Мені здається, перша причина – це відсутність Сергія Лісовенка та Валерія Бойко. Але мені здається, що ще? Ну, дивись, для хлопців не було сьогодні явно якісь там турнірні задачі, тому що ми вже четверте місце взяли. Може, через це Лісовенко і не приїхав, Бог його зде. Може, у нього просто женський характер і за цього 8 число для нього якось стало дуже важливим. А так, в принципі, якщо говорити по грі, нам дуже сподобалося зараз цією командою. Я, наприклад, вчора дивився матч Діду Целчу із Телегою. Ти сам сказав, що був фол, треба вибити м'яч. Хлопці в таких ситуаціях самі сьогодні брали, вибачаюсь, вибивали м'яч. Так що дуже приємно, дуже хороша команда. А так, взагалі, як збирати турнір, в общем, нам дуже сподобалось у вас граді, дуже серйозний у вас підхід, нам це дуже сильно сподобалось. І знаєш, навірно, один матч ти коментував, я точно зараз пам'ятаю, це був перед Новим роком, останній тур, і тоді Прайм вас привітав із Новим роком, собі там торгує морочку подриповниш. По цьому поводу ми з хлопцями тут зібралися трошки. Може, через це там у вас, знаєш, якісь амбіції були про Прайм говорить. Ми тут зібрали, щоб все себе могли, чесне слово. Дивись, тут ці квасолі є, і тушоночки, все, що хочеш. Але є дві позиції, які, я думаю, ви всі зацените, тому що це не просто так. Дивись,
Ось такий виключатель, ми його називаємо у себе вино. Лично я його топтав ногами, так що чого виключатель, тому що виключає як дитину. Реально було існуюче, що хлопці всикалися як діти після нього. Це лично вам на весь колектив візьміть. І ось є одна тема, 55-очка. Перед кожною грою Лісовенко як 30 грам випивав, ви бачили, що він чудив. Так що попробуйте вечором. Дякую. Там, якщо що, знайдете номер, позвоните, я вам ще такого привезу. Все. Дякую. Все, щасливий. Друзі, Леонід Василець, представник команди Assistant Group, а ми чекаємо протистояння Суперліги між командами Genius Marketing та колективом Покупон Stars.